Міністерство закордонних справ України викликає посла Угорщини у зв'язку з обуренням вчинком прем'єра Віктора Орбана, який прийшов на публічну подію в шарфі з мапою Великої Угорщини. Про це повідомив речник МЗС Олег Ніколенко. Пропагування в Угорщині ідей ревізіонізму не сприяє розвитку українсько-угорських відносин. До МЗС України буде заброшений угорський посол, до відома якого буде доведено неприйнятність вчинку Віктора Орбана, написав Ніколенко.